Юсов, представник головного управління розвідки Міністерства оборони, з нами. Вітаємо вас. Раді бачити, пане Андрію. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Американський інститут вивчення війни дійшов висновку, що Росія змінила тактику, зокрема і повітряних ударів по Україні. Ми, звичайно, хотілося б вас запитати щодо того, чи наша розвідка може це підтвердити. Але от є от така інформація, що Пригожин запропонував передати Україні дані по позиціям військової російської армії в обмін на відступ ЗСУ з Бахмута. Про це Вашингтон Пост написав, і свого він ніби не отримав. Хотілося б почути від вас інформацію щодо цієї інформації. Ну, знаєте, колись Цицерон казав, перш ніж щось досліджувати, давайте задаватись питаннями, куї боно, куї продес, кому на користь, кому вигідно. А кому зараз на користь обговорювати взагалі подібні ініціативи? Я думаю, що Україна повинна і, звичайно, спецслужби будуть і повинні обговорювати подібні речі тоді, коли це буде потрібно, відповідатиме національним інтересам України. Зрозуміло, що Україна робить все можливе для того, щоб захищати власні національні інтереси, ефективно деокуповувати територію. І якщо і мова йде про спецслужби, то для цього так, і про розвідку, звичайно, використовуються різні засоби, інструменти. А що стосується окремих вкидів, щодо до яких ідуть офіційні розслідування Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки, я не думаю, що ми з вами повинні це коментувати. Добре, тоді, власне, по тактиці це питання я озвучував. Стосовно того, що Росія змінила тактику повітряних ударів по Україні, ви можете підтвердити чи спростувати таку оцінку Інституту вивчення війни? Ну, тут швидше навпаки. Приємно, що Інститут вивчення війни підтверджує оцінки попередньо озвучені, зокрема, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. І так, і генерал Скібіцький, і інші представники говорили про те, що тактика змінилась, і цілі, а змінилась, зокрема, тому що цілі і завдання цих ракетних ударів зараз змінені. Ну і, власне, можливості для завдання настільки масованих ракетних ударів із високою інтенсивністю у ворога зараз менше, ніж це було, скажімо, взимку найближчого. Так, енергетичний бліцкриг провалився, зима закінчилась, і зараз, власне, основні цілі – це вже не енергетичні об'єкти насамперед, а все, що пов'язано із спробами ворога зірвати продовження звільнення українських територій силами безпеки і оборони. Тобто так, військові об'єкти, наші сили і засоби, техніка, інші речі, які можуть бути задіяні в цих процесах. Тому так, тактика змінилась, і враховуючи в тому числі дефіцит певних видів ракетних озброєнь, коли ми говоримо про високоточні ракети, сучасні, ті самі калібри, наприклад, використовуються замість них шахіди, але так само дозовано і вибірково. Ну, от, зокрема, за два тижні травня Росія випустила по Україні близько 150 ударних дронів. Як довго вони здатні підтримувати таку інтенсивність? Інтенсивність вони подібно здатні підтримувати і шукають зараз активно засоби компенсації і зміни не лише стосовно шахідів. Тобто в Росії справді скрутна ситуація, враховуючи санкції, враховуючи обмежені можливості власного ВПК, шукають по всьому світу. Поки що не дуже вдається, ну, власне, ось ті самі шахіди, іранські дрони – це один з небагатьох, ну, таких системних здобутків окупантів по залученню іноземних ресурсів. Але, звичайно, будуть пробувати. Якщо ми говоримо про окремі запаси, ну, там, тих самих ракет С-300, то у них є достатньо великі запаси, які можуть тривалий час завдавати шкоди і ураження, особливо прикордонним, прифронтовим територіям. Що, власне, відбувається останнім часом? Шукаємо і збираємо допомогу, зокрема, озброєння і ми, але більш результативно Україна отримала від Британії далекобійні крилаті ракети. Які, скажіть, будь ласка, пане Андрію, пріоритетні завдання може отримати ця зброя і як вона може вплинути на стратегічну воєнну ситуацію?
Про завдання, я думаю, що ми з вами говорити зараз не будемо. Ми побачимо виконані завдання і зможемо, напевно, обговорити їхні результати. Що стосується стратегічної зміни, звичайно, ворог буде враховувати постачання будь-яких нових видів озброєння для базування і дислокації власних сил, в тому числі флота, ми можемо говорити про це, і для охорони і посилення засобів протиповітряної і протиракетної оборони різних об'єктів, які знаходяться насамперед на окупованих територіях. Тому так, безумовно, ворог буде враховувати ці дані, і в принципі це логічно. Що стосується якихось компенсаторних механізмів по тих самих шахедах, то ми бачимо, що використовуються зараз, зокрема, активно ті самі баражуючі боєприпаси та, і з системами GPS-навігації. Активно, на жаль, атакуються прифронтові території, зокрема півночі України, де страждають цивільне населення і є значні руйнування серед об'єктів цивільної інфраструктури і жертви серед мирного населення. Так само це поєднується із активізацією останнім часом ДРГ, зокрема на нашому північному кордоні. Так, ворожі ДРГ, які намагаються промацувати наш кордон, і буквально нещодавно був випадок із розстрілом цивільних автомобілів на Чернігівщині рашистами, і, на жаль, є жертви. Тому так, комбінують засоби, комбінують сили, і, безумовно, українські сили безпеки і оборони аналізують це і належним чином враховують для реалізації своїх подальших планів по звільненню окупованих територій і захисту українського кордону. А в розвідці напередодні заявили про те, що на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей залишається 152 тисячі російських військових, і їхні дії вказують на те, що там готуються саме до оборони. А як в цілому українська розвідка оцінює стан всіх російських військ? Ми можемо констатувати, що в цілому ворог переходить, окрім окремих напрямків і ділянок, ми бачимо зараз, весь світ бачить зараз спроби продовжувати наступальні дії на Бахмутському напрямку і українську героїчну оборонну операцію, яка має і свої результати, в тому числі і по звільненню і деокупації частини території, як повідомив генерал Сирський. Але якщо говорити в цілому по всій лінії фронту, так, ворог переходить до оборони. І якщо на повторення масштабних наступальних дій у нього можливостей, ресурсів і резервів зараз належних немає, то до оборони вони готувалися весь цей час. І це серйозний фактор, який, безумовно, враховує українське командування для підготовки і реалізації деокупації українських територій. Пане Андрію, пропоную перенестися на північ. Спочатку з Білорусі зник літак ДРЛО А-50, а тепер з публічного простору зник Лукашенко. А що українській розвідці відомо про місце перебування диктатора? Чи справді він хворіє, як про це говорять, зокрема, і в Білорусі, і в Росії? Так, є інформація про проблеми із здоров'ям, але ми деталізувати це не будемо в силу різних причин. І, зрештою, скажімо, те саме здоров'я умовного Путіна, ну, звичайно, для України і всього світу значно більш цікавий об'єкт для дослідження, ніж розмови про здоров'я білоруського диктатора. Але інформація, безумовно, є. Добре. Ну, давайте про те, що нас дійсно дуже сильно цікавить і непокоїть, це визволення наших українських полонених. Чи можливий наразі обмін всіх на всіх? Чи є просування в цьому питанні? Питання не в тому, можливий він чи неможливий. Тобто це завдання, над яким іде серйозна робота, яке абсолютно реалістичне до виконання. Але завдання надзвичайно важке. І ми не можемо говорити, що ця подія відбудеться завтра. Це надзвичайно великий комплекс заходів, над яким працює весь координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, всі представники силових структур, вся команда Офісу Президента. І, звичайно, ця історія, в якій дуже багато речей є непублічними. Враховуючи, що Женевські конвенції передбачають повернення полонених після завершення бойових дій, Україна знаходиться в унікальній ситуації. Не чекаючи перемоги, не чекаючи завершення бойових дій, Україна вже повертає своїх з полону. І понад 2300 звільнених з російського полону українців сьогодні вже повернулись додому.
Паралельно триває підготовка до наступних окремих обмінів і триває серйозна ґрунтовна робота по обміну всіх на всіх. І, звичайно, результати будуть. І головне тут озвучувати, вже обговорювати. Дуже хотілося б, власне, конкретний факт події. Але так, така робота ведеться на найвищому рівні. От мені хотілося б уточнити стосовно також переговорного процесу. Раніше радник голови Офісу президента Михайло Подоляк коментував повідомлення про те, що колишній президент Моторсічі В'ячеслав Богуслаєв може бути обміняний на 1000 українських полонених військових. Взагалі ця персона, вона фігурує в списках на обміни, якщо можна озвучувати таку інформацію? Не можна озвучувати таку інформацію, але ми можемо пригадати з вами якісь конкретні інші випадки. І факт обміну Медведчука, наприклад. Так. Факт обміну якихось відвертих державних злочинців і колаборантів, які належали до так званої російської церкви в Україні. Факт того, що нещодавно було повернуто понад 100 українців, які утримувалися в полоні у вагнерівців, наприклад, це публічні інформації. Вони свідчать про те, що Україна готова до найбільш креативних дій для того, щоб повертати своїх громадян. Готова використовувати всі інструменти, тому що, на відміну від Росії, людина, життя людини, життя захисника і незаконно утримувано цивільної особи для нас з вами справді цінність. Тому так, готові заради цього і з дідьком лицем контактувати, але повертати свої. І, звичайно, готові йти на різні, скажімо так, нестандартні креативні методи. Більше не можемо зараз обговорювати, тому що в випадку повернення полонених найкраще говорити про результат. Абсолютно. Ось повернуться, і тоді ми будемо вже аналізувати успішну операцію. Напередодні дуже активно падали літаки у Брянській області. Щонайменше про 4 борти йшлося, потім у повітряних силах України почали говорити ще про 5-й борт. Скажіть, хто доклався до падіння російської авіації? Ну, насамперед доклався сам Путін, коли розпочав повномасштабне вторгнення в Україну і напав, власне, ще 2014 року, забравши, анексувавши Крим і розв'язавши війну на Донбасі. Не було б цього вторгнення, не падали б літаки і гелікоптери. Все інше, ну, ми можемо далі продовжувати алегорії про порушення норм пожежної безпеки, про паління. Можливо, цього разу в самих вертольотах палили. Є офіційні заяви про те, що відповідальність за це несе російські засоби протиповітряної оборони. Головне, що вони падають і будуть падати далі. Це хороший анонс. Дякуємо вам, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.